Христина Глухан облаштовує великодню виставку у холі Чортківської школи номер 7. Жінка каже, працює тут педагогиною-організаторкою, тому частина її робіт зберігається тут. Ось саме цю писанку я зробила 3 роки тому. І кожного року ми ставимо її в кошичок і святимо. Як бачите, їй зовсім нічого не бракує, вона дуже гарно виглядає. І в порівнянні з писанкою, яку я зробила вчора, вона зовсім нічим не відрізняється. Сам кошичок у нас якого завжди кольору? Коричневого, традиційний. І воно зливається, а червоне з чорним надає йому більш такого природнього вигляду, такого яскравого, ошатного. Також майстриня робить синьо-жовті серця. Каже, витрачає на це 10 хвилин. Такі фігурки навчила робити і учнів. Щоб зробити ось таку роботу, нам знадобиться папір А4 розрізати на 32 частинки і з нього складати модуль. Що у нас виходить? Робота, у якій ось таких 2 кишеньки, і робота, у яких 2 ось таких кінчики. І за допомогою кишеньок цих і кінчиків ми з'єднуємо деталі між собою. Ось таким чином. І вже можна, по суті, формувати якусь невеличку роботу. У техніці модульного орігамі Христина Глухан за один день зробила літак-винищувач Збройних сил України. Розповідає, виготовила його на знак подяки приводу Києва. Робота вимолена, тому що Бог завжди згаданий в наших думках. І я таки надіюся, що наші хлопці повернуться живими. І ще не один літак я готова зробити для кожного нашого бійця. В майбутньому, після нашої перемоги обов'язково, збираюся йому передати. Навіть вже знайшла знайому, яка дійсно знає цю людину і зможе йому вручити особисто від мене ось таку подяку. Леся Придоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.